Ми прийшли сьогодні продемонструвати, що за рік вимоги Майдану не виконані. І не виконані тими представниками державної гілки влади, перед якими ми ставили ці вимоги. Це прокуратура, це міліція, це суди і це представники президента облдержадміністрації. Сьогодні ми підготували 4 звернення. Ці звернення ми вручимо сьогодні у цих представникам цих 4 установ. Ми хочемо сьогодні задавати питання всім силовим структурам, яким ми дали, згадайте рік тому назад, ми їм дали реальний квотум довіри і можливість щось змінювати на Волинському рівні. Хто з корупціонерів притягнутий реально до відповідальності? Не завжди ведеться слідство, не завжди шукають винних, а потім сажають тільки дрібних начальників середньої ланки. На тому все завершується. Де реально покаране зло, проти якого ми рушили? Немає. І ми сьогодні говоримо, і ми сьогодні будемо більшими структурами. Давайте щось змінювати, якщо ви хочете, щоб не було соціального зриву. Ми не хочемо чергових революцій, тому що в країні небезпека. Але ми не бачимо розуміння від тут сидячих людей. За минулий рік, за 2014 рік, було скеровано 34 кримінальні справи, в тому числі корупціонерів. 41 особа притягнута до відповідальності. Прізвище я зараз різко не скажу, там і начальник райкомської міліції, заступник його за отримання хабаря. Далі, Держкордзем є так само. Спецкий розділ «Сокіл», чи притягнений хтось серед них до відповідальності за світлошумові гранати, які були застосовані рік назад? По світло-шумових гранатах, дійсно, було проведено службове розслідування УВД, які дали, що немає типу підстав. На сьогоднішній день там вносяться в ноти. Зараз займаємося цим питанням, я вам кажу відомо. Місяця до 15 березня не буде ніяких змін, якщо громадність. Ви мене тут на цій посаді не побачите. Новий рік ми запитуємо, що змінилося. Чому перешукання не змінили? Чому колишній заступник Володимир Никитюк теж не реєстрований і виконує свої обов'язки? Чому досі не розслідувано застосування світлошумових гранат спецпідрозділу «Сокола»? Хто відповість за наказ спецпідрозділу «Сокола» питань гніву? І чому кримінальні справи, знову ж таки, наших майданців на Волині досі відкриті? І де звіт про кадрові чистки управління? То ми хочемо цього бачити і ми будемо вимагати цього. Маємо пам'ятати про тих героїв. Тобто ми, громадяни, коли виходили на Майдан, ми вимагали, щоб чиновники працювали для людей. Тому що стандартна фраза, так написано в законі, ми так працюємо, ну так вже працювали при Януковичу. Тобто не для закону працюють, а для людей. Якщо у вас є чиновники, підлеглі, вони отримують державну зарплату, і потрібна допомога волонтерам, які забезпечують бійців, які збирають кошти, які забезпечують всяке матеріальне технічне забезпечення, то ваші чиновники мають бігати за волонтерами і допомагати їм, а не відписуватися. Ми не можемо дати, ми вам не вміємо дати, чи ще щось. Ну, кінець кінців, має бути якась відповідальність за слова і за вчинки, які сказані і вами, і вашими підлеглими. Тобто, якщо це чиновник, він сказав, що він сказав неправду, він або вибачається, або іншим чином реагує на ту неправду, яка була озвучена. Це і про пальне, і про іншу ситуацію. Наступне. Ми на Майдані вимагали активної участі людей в прийнятті влади. Тобто ми не хочемо тільки, щоб чиновники самі керували, що ми хочемо. І казали, як ми маємо жити, куди їхати, хто в зону АТО, а хто ще колись має куди їхати. Ми хочемо, щоб чиновники чули нас і враховували нашу позицію при прийнятті важливих рішень. Де є якісь новації, де влада використовує нові механізми спілкування з громадськістю, і саме головне, де використовує ці ініціативи, які громадськість неодноразово дає. Якщо ви прийшли до мене і хочете мене принизити, значить, а я це бачу. А я це бачу над собою. Він зверху вниз на вас дивиться. Я вам ще раз говорю. То це не вдасться. Почекайте, шановні колеги, це не вдасться. Тому що ці спроби на протязі 9 місяців, вони несуть за собою просто слабість однієї з сторін, яка хоче цим показати своє відношення до відповідної культури. Я на це, вибачте на слові, не реагую. Я виконую ті повноваження, і ті функції, які поклав на мене президент.
і буду їх виконувати. Я на сьогоднішній день роблю все для того, щоб ці функції відповідали вимогам громади, в економіці, в бізнесі, в політиці, в соціальному навантаженні і в інших питаннях. Тому, якщо ми з вами говоримо про спільні дії, про коригування наших намірів через громадські ради, через об'єднання громад, через співпрацю з волонтерами, я до цього відкритий. І зовсім за якісь стіни чи кабінети не ховаюся.